Чому його президент Петро Порошенко затвердив річні санкції проти чотирьох банків з російським капіталом. Їх застосували до Сбербанку, Комерційно-промислово-інвестиційного банку, ВТБ та БМ-банку. Санкції забороняють виведення капіталу на користь материнських структур, але при цьому не зачіпають розрахунки через ці банки для українців і не перешкоджають докапіталізації та продажу фінустанов. Указ президента вже набрав чинності. Контролюватимуть зазначені фінустанови Кабінет міністрів та Національний банк. При цьому Міністерство закордонних справ має поінформувати відповідні органи Європейського Союзу, США та інших держав про запровадження санкцій. На керівника зовнішньополітичного відомства поклали зобов'язання порушити перед світовою спільнотою питання про застосування аналогічних обмежувальних заходів.